Навіть 6 градусів морозу не завадили запоріжцям відсвяткувати водохреща. На центральному пляжі зібралось чимало охочих пірнути у крижану воду. Але спочатку молитва. Аби вода за повір'ям набула цілющої сили, священники просять Бога освятити її. Сам і нині, владика, освяти воду сію, духом твоїм святим. Після освячення води запоріжці пірнають у воду. Переодягається і Євген Мішин. Каже, купається на водохреща вперше. Хвилюється, проте зупинятись не збирається. Страх є, звісно, але думаю, я бувший десантник, я не боюся. Все пройшов, тому залишилось тільки воду, як вогонь у воду для повного об'єму. Після купання ділиться емоціями. Клас! Не знав, що так холодно, але впечатлення хороше. Буду жити, значить. Ще 40 років. Прийшли на пляж і ті, для кого купання на водохреща стало доброю традицією. Марія Галаєва так святкує третій рік поспіль. Зраджувати традиціям не збирається. Дівчина вірить у цілющу силу води. Є таке повір'я, що в цей день чоловік повністю очищається від всіх своїх гріхів і треба от іменно з головою окунутися. Ну от не знаю, таке відчуття, просто не передавати. Треба просто спробувати і все. Більшість вірить, саме цього дня вода забирає весь негатив та очищує душу. Накупавшись, запоріжці, щоб зігрітись, йдуть пити гарячий чай. Катерина Лук'янець, Дмитро Пришелець, телеканал Z.